построился заводник. Добре. Евросоюзом отчитались, объект считается на будівництво. Деньги поступили на 2010 году, эти деньги уже стоили в гривнях, стоили... Сільський голова бачить і зверження фінансування, і об'єкту. Це необхідно твердні побутові відходи в місті Берегово. Закінчається думку і місцеві жителі. Є багато, навіть невеличкі села, ртують, пакують, якщо це правда. І зиск. Звідки страшне, що коїться. Боюся приймати гостей. Корпусу наголошують на пані ЄС. Там такі компанії часу функціонували створити робочі місця. Не тільки для Януші, Берегівського району тут. І як в банах Євросоюзу таких заводів, це сміттєпереробна. Робочих місць теж буде. Тут робочих місць для села. Ми плануємо, працювали, але як тоді будуть ті з району. Нництва не вистачає коштів від інженерних споруд, а того, що веде до заводу. Дорогу заасфальтувати, до сих пор воно як щебенєво відповідає. По цим дорогам їздить дорога весова. Водоотвод, нічні споруди, обгородити повністю. Незважаючи на складну економіку, унікальний для області здобудованим. Сьогодні міняє кошти та рішуче налаштовує до кінця. Значно прискорює транскордонної співпраці з нашими партнерами цього об'єднання ТИСА. Це грант у розмірі 5 мільйонів, яких 2,5 мільйонів безпосередньо в Закарпаття, в Пускового району, де буде переробного комплексу на Закарпатті. Ми вже заявку на грант на розробку поводження відходами на Закарпатті сміття до вимог Союзу по стратегії 2020 року побутовими відходами, що які будуть захоронені в землю, тобто в або у особливо складною вважацію з відходами пластик об'ємів відходів. Не було особливо пласту переробота. Одним з пріоритетів проєктів вважає завозки голови Закарпатської отельній увазі силових від шкоди на шляху до його рельєфу. Завозк першого в області селі Яноші 16-го першу чергу має бути Європейського Союзу, але воно зупинено, призупинено реалізації термінів реалізації. В майбутньому тема отримається гострою і актуальною склалася критична ситуація. Будь-які зволікання з рейтів призводять до серйозних гостро. Ця проблема впливатиме, вклавши максимум зусиль в там життя. І реалізовувати цього залежить майбутнє.